Коли саме тут був побудований канал та міст, через нього вже не пам'ятають навіть місцеві старожили. Та як тоді, так і зараз ці об'єкти мали важливе стратегічне значення. Це була ціла система зроблена розводу каналу, котра постачає воду до електростанції на нижче по течії. По-перше, по-друге, це було зроблено з тим, щоб не підтоплювалося село, бо свого часу воно було без цих дамбових систем. Скільки в 40-ві, мабуть, роки, коли була війна, він був зруйнований. Декілька колон було пошкоджено дужими танками, ну, як казали старожителі наші. І просто виникла от ідея, щоб взяти і ремонтувати вже цей міст. Канал не так давно очистили, вирішили відновити саму переправу. Участь у цьому брали сільська рада, і Закарпаттяобленерго, і місцеві підприємці. В дуже занедбаному стані арматура висіла, і це просто необхідність вже була його відреставрувати з технічних навіть причин, тому що вже небезпечно було по ньому автівками їздити. І в чому його унікальність? В тому, що він сильно литий. Коли його будували, ми це робили ці спеціальні, будувалися, значить, направляючими із дерева, і от він залитий, бачите, навіть дошки себе залишили. То це не привезені якісь там стовбури. Пов'язано з цим мостом і багато романтичних історій, які переповідали з вуст в уста тутешні жителі. Побудований цей міст був приблизно 90 років тому. Кажуть, колись тут таємно зустрічались закохані пари. Зараз в селі вирішили повернути колишню славу цієї переправи і зробити з нього ще одну візитівку. Нині міст вже виглядає як новий, а у територію поруч ще лише планують облагородити та встановити лавиці, а згодом проводити різноманітні масові заходи. Ми хочемо в майбутньому тут поставити лавочки і найближчим часом буде, скоріше, вироблена концепція, що тут будуть, як наподобі Ужгородської регати, ми будемо проводити тут, значить, свою. Зараз в селі роблять ставку на розвиток туризму, каже голова села, адже цікавих родзинок тут вистачає. У нас багато чого надихає можливість невикористана багатих надходжень бюджету від цієї промоції, пов'язаної з Новицьким замком, і все в нас для того є. І раніше воно так тут і було історично. Ці землі, ці села заробляли на туризмі, на відпочинку місцян. Та зупинятись на досягнутому в селі не збираються. Обіцяють, попереду ще багато нових ідей та реалізованих проєктів.